Дорогі друзі, і вчора я також пережив надзвичайно емоційно складний день. З одного боку, Верховна Рада України переконливою більшістю голосів включила до порядку денного та направила до Конституційного суду проєкт змін до Конституції, який передбачає децентралізацію, передачу з Києва на місця територіальній громаді, в Кривий Ріг, реальних владних повноважень і реальних бюджетних коштів. Для того, щоб реалізувати ключовий і базовий принцип – хто краще працює, той краще живе. Чим більше грошей заробляється в територіальній громаді, тим більше коштів залишається їй для того, щоб вона могла на власну розсуд вирішувати шляхи і напрямки розвитку громади. Але з іншого боку, вчора відбулася спроба торпедувати реформу по децентралізації і ключове – торпедувати мій мирний план, визнаний всіма нашими партнерами з усього світу, від Сполучених Штатів і Канади до Японії і Австралії, Європейського Союзу і Швейцарії і завершуючи країнами Південно-Східної Азії, всіма нашими союзниками. Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй, який взят за основу політико-дипломатичного врегулювання. І мені прикро, що атака на мирний план України відбулася з боку деяких наших партнерів по коаліції. В перехідних положеннях змін до Конституції я запропонував згадати закон про специфічний порядок здійснення місцевого самоврядування в окремих адміністративно-територіальних одиницях Донецької і Луганської області. Це шлях до повернення цих територій в Україну. Це шлях для того, щоб Росія вивела окупаційні війська. Це шлях для того, щоб ми перекрили неконтрольовану ділянку кордону. Це шлях для того, щоб ми звільнили заручників, які незаконно утримуються терористами і бандитами. Це шлях для того, щоб ми принесли мир на українську землю. І це той закон, який і є нашим міжнародним зобов'язанням в рамках Мінського процесу. І цей закон, за моєю пропозицією, Верховна Рада цього і попереднього скликання ухвалювала вже двічі. Той закон, який вступити в силу може лише після виконання 9 попередніх умов, включно з виведенням російських військ і відновленням контролю, включно з роззброєнням терористів, включно з відновленням української влади, відновленням діяльності українських, в тому числі правоохоронних, судових органів. Про що інше ми можемо і маємо говорити? Бо сьогодні весь світ, а більше всього світу, український народ чекає миру. І ми зробимо все можливе для того, щоб цей мир забезпечити, незважаючи на те, що деякі депутати намагалися публічно атакувати не лише українську владу, ми до цього звикли, а й наших американських і європейських партнерів. Ще раз наголошую, можна лише уявити собі, якби нам не вдалося створити потужну світову коаліцію на підтримку України, залишивши Росію в міжнародній ізоляції, забезпечивши ефективні міжнародні санкції проти Російської Федерації, не для того, щоб комусь нашкодити, а для того, щоб створити мотивацію і примусити сісти за стіл переговорів і виконувати ті зобов'язання, які були взяті 12 лютого поточного року. Ще раз наголошую, що означав би провал вчорашнього голосування і взагалі конституційної реформи? Не лише зупинки ключової реформи процесу децентралізації влади, а це несло би величезний ризик ескалації воєнних дій і дуже великий ризик розвалу міжнародної коаліції, який би привів до того, що з агресором ми залишилися би сам на сам. Я думаю, що далі цю картину нам малювати не потрібно. І слава Богу, що здоровий глузд переміг. Слава Богу, що подібні ура-патріоти
які готові боротися лише в Верховній Раді, програли. Я, може, не схвалюю по формі, але схвалюю по суті слова Луценка, що якщо хтось з народних депутатів хоче вправлятися в показовому патріотизмі, на фронті для нього кращі умови, ніж на сцені. Вибачте, не на сцені, а на трибуні парламенту. Інколи це одне і те саме. От хай беруть приклад з 300 працівників ArcelorMittal, вашого підприємства, які пішли до армії і зараз боронять власну батьківщину. Я вважаю, що ми, захищаючи країну, оптимально поєднуємо оборонні зусилля з політико-дипломатичними. Оборонні, бо нам за цей рік вдалося створити одну із найбільш боєздатних армій континенту. На сьогоднішній день я вже повідомляв, що сьогодні в зоні АТО вздовж лінії зіткнення знаходиться 64 тисячі лише бійців Збройних сил України, які стануть надійним захистом проти будь-якої спроби прориву або ескалації дій. Захистом Харківської, Дніпропетровської, Запорізької областей і всієї України. До речі, вчора завершився термін, який я відвів щодо безпрецедентного обсягу робіт побудови фортифікаційних споруд, які укріплюють нашу оборону. І можу сказати, що Дніпропетровська обласна державна адміністрація на чолі з її головою Валентином Резніченко блискуче справилися з поставленим завданням. І на сьогоднішній день ми маємо укріплені оборонні райони, які дозволять значно підвищити ефективність дій Збройних сил України. Так, у військовій сфері, очевидно, була і поки що залишається перевага на боці Росії. Бо дуже давно вона будує армію, дуже давно вона вкладає величезні кошти в розробку і закупівлю новітнього озброєння. А ми почали лише минулого року. Але темпи вражають. І укріплення бойового духу, і ефективності волонтерського руху, і технічного оснащення. І в політико-дипломатичній сфері я можу сказати, що ми досягли величезних результатів. Сьогодні ми демонструємо, ми сильніші. Ми спираємося на підтримку широкої проукраїнської міжнародної коаліції. І це підтвердило голосування на Генеральній асамблеї Ради, на Генеральній асамблеї Об'єднаних Націй, де абсолютно більшість країн підтримала нашу позицію стосовно анексії Криму. І рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй по агресії Росії. І рішення нещодавнє Парламентської асамблеї Ради Європи, де Росія визнана агресором. І чітко заявлено про підтримку України. І рішення Парламентської асамблеї ОБСЄ, я вчора зустрічався і подякував українській делегації, які чітко виконали мої директиви. Нам вдалося сформувати потужну міжнародну коаліцію. І ми будемо її тримати. І мір, світ буде залишатися з нами. І я нікому всередині країни не дозволю зруйнувати цей союз і позбавити нас, українців, такої переваги. Дорогі друзі, мир нам потрібен з багатьох міркувань, щоб зберегти людське життя і щоб нарешті зосередитись на відродженні економіки. Я знаю, як нестерпно важко живеться людям і скільки родин не можуть зараз звести кінці з кінцями. Та нема в світі такого прикладу, коли б в країні, проти якої здійснюється військова агресія, зростала економіка, підвищувався рівень життя. Але сьогодні ми демонструємо, що навіть в умовах війни і в умовах агресії ми можемо співпрацювати з інвесторами. Ми можемо забезпечувати інвестиції в нашу державу. Ми можемо забезпечувати зростання нових робочих місць. Ми можемо забезпечувати зростання бюджету за рахунок детінізації економіки. Ми можемо забезпечувати і реформування судової гілки влади, для того, щоб Україна нарешті мала незалежний суд. Ми можемо забезпечувати ефективність боротьби з корупцією. І
можу вам сказати, що лише за останні 4 доби величезна кількість прокурорів, суддів, міліціянтів, чиновників потрапили за грати. І мільйони доларів, мільйони. Сьогодні ранком мені доповів генеральний прокурор, що лише в одному конвертаційному центрі вчора було затримано 850 тисяч доларів, які вчора були доставлені і сьогодні будуть представлені суспільству. Пропонували хабарі для того, щоб забрати. Пропонували від 50% від знайденої суми давайте пополам. І мені приємно, що нарешті ми маємо вже позицію, коли від таких спокусливих пропозицій патріоти України, які є в правоохоронних органів, знаходять в себе сили відмовлятися. Я думаю, що щось змінюється і в суспільстві, і в розумінні, і в сприйнятті. І такі прокурори, і такі представники СБУ, які брали участь в цій операції, будуть мати повну і тверду мою підтримку. Єдине, що нам треба зараз зробити, не допустити ескалації. Якщо досягнемо хоча б не миру, а стійкого перемир'я, то вже наступного року, я вам обіцяю, ми зможемо відновити економічне зростання і почати перші кроки в соціальній сфері, які нарешті